У цьому будинку в селі Вишгородок на Тернопільщині живе багатодітна родина Наталії та Ярослава Загроцьких. Сюди подружжя переїхало з Тернополя. Вони виховують 14 дітей, з них 13 мають інвалідність. Кожен день Загроцькі починають з ранкової зарядки. Десятирічна Катерина – єдина біологічна донька Наталії та Ярослава. Сьогодні почали робити зарядку для того, щоб сісти на шпагат за тиждень. Після ранкової руханки кожен з дітей займається своїми справами. Восьмирічний Назар допомагає прибирати у будинку. Все допомагає мамі робити такі роботи. Мити пригоди, мити посуду і замітати. Усі разом доглядають за домашніми тваринами. У них живуть 12 собак та 14 котів, яких знайшли на вулиці або від яких відмовилися господарі, розповідає 11-річний Артем. Нам з ними дуже весело, ми багато з ними граємось, ми прибираємо за ними, годуємо їх. 14-річна Оля – найстарша серед сестер. Дівчина з дитинства у колісному кріслі. Каже, готується до уроку малювання. Я вчуся вдома, до мене приходять вчителі і це вчать мене. У мене улюблений предмет малювання. З навчанням дітям допомагає няня Олена Глушок. Вона готує їх до вступу у перший клас. Зараз в мене 4 дитини, перед тим було 3 дитини. Вони вже другий клас, у них різна підготовка, різні методи. Я окремо з дітьми займаюся індивідуально з кожною дитиною. Важливо знайти в кожної дитини її таланти, її здібності. І в першу чергу, наприклад, допомогти їм розвинути ті таланти, ті здібності, які в них є. Найстарший з усиновлених дітей – 20-річний Максим. Його Наталія Загроцька усиновила першим, коли їй було 20 років. Тоді вона навчалася в Тернопільському педагогічному університеті на журналістиці. Якось була на інтерв'ю в обласному дитячому будинку «Малятко». Тоді зайшла в одну із груп, щоб пригостити малечу солодощами, розповідає жінка. А там група була, маленькі дітки всі, такі рік-два роки, ну зовсім маленькі. І там серед тих діток вибігає Макс наш, цей хлопець. Він був зовсім маленький, йому тоді було 2 роки. Він побачив мене, він вибігає наперед, лізе тако по мені, бо він зовсім малесенький, так от лізе, карабкається, як по дереві, і кричить «Мама моя, мама моя!». Майже рік навідувала Максима у дитбудинку. Коли хлопцеві виповнилося 3 роки і Наталія дізналася, що його хочуть перевести в інтернат для дітей з інвалідністю, вирішила всиновити дитиною за програмою «Прийомна сім'я». Каже, щоб дати Максимові все необхідне, влаштувалася на роботу. Було в боргах ужасних, тому що треба було і лікувати, і все. Ну, але з часом ми з ним вийшли з цих боргів, я перейшла з квартири в гуртожиток, бо зрозуміло, що квартиру мені дуже важко оплачувати. Через 5 років після всиновлення Максима Наталія вийшла заміж за Ярослава. Він єдиний, хто підтримав її, коли вирішили всиновити дитину, каже жінка. Єдина людина, яка не осуджувала, тому що мене осуджували всі-всі-всі. На роботі друзі відвернулися, взагалі всі, в селі, де я проживала. Через 3 роки у подружжя народилася власна донька Катерина. Коли дівчинка підросла, жінка почала волонтерити в дитячих будинках. Тоді взяли у сім'ю ще 3 дітей. А згодом у подружжя з'явилася маленька Віра. Зараз дівчинці 10 років. Її анкету в інтернеті знайшла Катерина. Катя знайшла цю дитинку на сайті «Сиротвоні», і вона каже до мене: «Мамо, я сестричку знайшла собі». А я кажу: «Ось це вона хвора, та ми не можемо її забрати». А вона плаче. Ми поїхали з Суми, забрали цю дитинку. Дитині було вже 5 років, вона важила всього нас 5 кілограм. Я вдома сама робила те, що мене ця реабілітолог навчила. І от Віра моя, їй 10 років, вона сидить, вона ходуна ходить, вона повзає. Аби дотримуватися здорового харчування, сім'я створила домашню ферму. Розводимо крилі, отут є, можете показати. Дивіться, які гарні. Я вам покажу. Ого. Це один, вон ще один є. Тут у нас живуть вон, кецьки, 3 штуки, 4 там вже. Що тут вони вам свинки. Дають? У нас велика сім'я, і ми колись купляли м'ясо, але це дуже затратно, і нам потрібно молоко. У нас є 2 корови, ми мусимо мати сир, молоко, сметана, це все дуже дорого. І нам коли йшло в тиждень 1500 тільки на молочні продукти. На м'ясо тут взагалі великі гроші йшли. Ми впевнені, що наші діти споживають екологічно чистий продукт. Є у господарстві Загроцьких і поні. Він допомагає їм у реабілітації дітей, хворих на ДЦП, каже Ярослав.
У нас в Тернополі є такі реабілітаційні центри спеціально, що проводять кінотерапію дітям. І нам трохи невигідно їздити туди, тому купили коня і тут проводимо. Возимо тут дітей таку по кругу, катаємо. Наталія Загрудська каже, не треба боятися брати на виховання дітей з інвалідністю. Та інвалідність, вона на фоні любові сімейної, вона десь зникає, вона пропадає. Тинку з особливостями, з інвалідністю, треба її навчити жити в суспільстві, тому що не завжди її зможе опікуватися, можливо, держава. От зараз війна, і що, діток одних вкрали, у других ще десь, тобто Росія ж багато вивезла, багато розбомблено міст. І тому діткам потрібна сім'я, необхідна. Тому нехай просто українці любі, дорогоцінні. Давайте будемо брати все ж дітей з інвалідністю також додому і будемо їх любити. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.